А хто сказав, закінчилась війна, і люди стали жити в мирі? Капкани ставить сатана, а поле бою є навіть у квартирі. Мої вітання, це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося із щирою, надзвичайною українкою, вихователькою, методисткою вищої категорії, відмінницею освіти України пані Марією Негрич-Казимир, яку, мабуть, знає, має знати точно в обличчя, наживо, кожен чернівчанин, кожен буковинець. Тому що, направду, пані Марії, ви глиба в цій студії. Я збираю саме таких людей, які можуть... От я читала вашу збірку, я не знаю, як вам так вдається писати, що ви невимушено лікуєте своїм словом і серце, і душу. Але ви знаєте, пані Марія, передусім я б хотіла у вас запитати, щоб ви поділилися ось цим секретом. Як то вам так вдається... І красиво виглядати, Дякую. І бути настільки активною пенсіонеркою, залишатися світлою людиною, попри все, доброю, добродушною. Та ще й ви можете, я знаю, годинами розповідати про звичаї, традиції наших так. предків і про любов до української мови. Тим паче, що, безперечно, мова – то є кров, що оббігає тіло нації, і має кожна людина зрозуміти, якщо ця кров витече, нація умре. І мені дуже сподобалось, як у вашій збірці зазначено, та як ви вважаєте, про те, що без історичної пам'яті людина уподібнюється до дерева, яке соломіць висмикнули з правічного ґрунту. Надзвичайно сильні слова, тому що до цього в цій студії говорило про те, що держава наша має хворобу, це амнезія, історична амнезія. Так. І я дуже потішена, що ви сьогодні в цій студії. Тому поділіться, будь ласка, ось цим секретом успіху, звідки ви черпаєте оцю вселенську любов, мудрість, яка надихає, щоб ми теж почерпнули і навчилися це робити. По-перше, дякую вам за теплі, хороші слова. А по-друге, почала писати я вірші ще в 10-11 класі. Образки, друкувалася в газетах, а потім, коли у нас почався коронавірус, сидіти цілими днями і ось писала. А передувала для написання віршів якась подія. Добра чи погана, все переживаю, все стараюся викласти свою думку на папері. І, мабуть, сьогодні наші глядачі почують і скажуть, чи дійшли мої слова від серця до них. Пані Марія, то я прошу вас, аби все ж таки ви поділилися і зачитали ваші рядки. Дякую. І тільки той, хто добре серце має, найбільше всім допомагає. Добро робити не забудь, бо заздрощі добра не принесуть. Будь кращим, працюй на славу, люби людей, свою державу. Дуже мудрі слова. Люби людей і люби свою державу. Якби люди любили одне одного і любили свою державу, не було б цієї війни, яка насправді нікому не потрібна. Але, на жаль, ми на це не можемо масштабно впливати на геополітичні саме процеси. Я щойно відкрила вашу збірку на сторінці 4, і от я, поки ви читали, цитували, рядки декламували. Ви написали ось такі рядки, що матері потрібно для сина свого. Я так, або будь-якій іншій людині, це я вже перефразовуючи. Чисте небо, мир на землі, хліб на столі. Я не знаю, для чого ми женемося, для чому ми живемо ілюзіями, самообманом. Я не знаю, це, знаєте, треба, мабуть, складати іспит щодня з сумління. Пані Марія, ось ці написані слова на кожній сторінці. Що стало передумовою? Ви вже сказали, що були ті чи інші події, але війна в нас з 2014 року. Повномасштабне вторгнення сталося 24 лютого 2022 року. Так. Як на вас війна впливала і впливає зараз? Коли в 2014 році напали, сказали, що АТО, але не АТО, то була справжня війна.
Ніхто не вірив, що на нашу країну напали. Забирають наші землі. Дуже важко оце все пережити. Я сиділа під телевізором, плакала і молилася. І ось саме молитва допомагає це все пережити. І відчути, яка ж важка доля випала на наш український народ. І Україна моя найкраща, тому що добрі люди, виховані діти, багато традицій, багато різної доброти в людей. І це заставляє задуматись, що саме найкраще – це наша держава. І ось тоді визрів вірш «Україна моя безталанна, іспокон віків королі, турки і хани на свободу твою зазіхали. Хочуть тебе принизити, вбити, землі квітучі твої захопити. А ми стоїмо непохитно і гордо, Україна моя». Непокорна, слава Україні, героям слава, таке твоє гасло. Я хочу, щоб зірка твоя ніколи не згасла. І сидиш ото і молишся. І от хочу почитати молитву. Коли в житті так важко, і серце боляче щемить, одну святу молитву повторюю, що мить, є сила благодатна в словах оцих живих, і дихає незрозуміле святе натхнення в них. З душі як камінь скотиться, і сумніви уже далеко, і віриться, і плачеться. Мені так легко-легко, Отче наш. Сила віри в нашу перемогу – це саме основне. А хлопці в нас бойові, розумні, знають, що роблять і хочуть, щоб наша країна була вільною. Що сьогодні вас найбільше тривожить в нашому сьогоденні, попри війну? Турбує те, що багато людей займаються обманом, не хочуть вірити в те, що це насправді є. І от я написала, фільтруй все сказане тобою, щоб твій язик не був, як помило, а злі слова, що рота йдуть, отрута, жаль, що народна мудрість ця забута. Постиш, молися ти Богу, а повернулась і зрішила знову. Істина правда, тому що ми направду можемо народитися в церкві, ходити до храму, ми так можемо про людське око стояти на колінах, палко молитися, одружитися там, жити там, робити про людське око справи добрі, так, так, чи щоб інші хтось справи побачив. Але так і не пізнати істини і нічого доброго все ж таки в підсумку не зробити, бо, як виявляється, увесь цей час ти не був в церкві, тому що не збудований храм всередині не компенсує показова набожність. І ви знаєте, я от слухаю ваші рядки, і перед цим я перечитувала їх. За вашими, направду, віршами можна розробити методичку, побудувати курси, знову ж таки, з того самого сумління, людяності, добра одне до одного. У вас немає часом в планах таке реалізувати? Є підопічна турботи. І там збираються люди, які залишились самі, одинокі, які люблять життя і хочуть його продовжувати у таких емоціях добрих, світлих. І от ми збираємося і просять, почитай вірші. Я їм розказую перед тим, що відбулося, і вони слухають, а потім починається дискусія. Кожен згадує щось своє, розповідає, ділиться. І оце життєва необхідність зустрічатися, ділитися, чимось зацікавитися, робити якісь роботи. І оце нас зближує. Багато переселенців також зустрічаються, ходять в турботу. І в нас є, як кажуть, денний стаціонар, я кажу, ну то не денний стаціонар, а стаціонар для лікування душі. Тих людей, які переїхали сюди, залишились самі, нас, одиноких. І це зближує. Це українці. Це добре слово. Це щире слово.
І я думаю, що така зустріч наділяє нас світлою і доброю думкою про наше майбутнє і про закінчення війни. То ви така пані генерал на інформаційному фронті, зокрема на пенсії. Я недарма написала на екрані «Поле бою пенсіонерів», тому що є й інша сторона, на жаль, є інша сторона медалі. Попри всі ваші заслуги, вислугу років, попри вашу професійну діяльність, якщо не помиляюся, це 44 роки стажу, а ви можете мене виправити. Так. Ви нагороджені численними грамотами і від Міністерства освіти і науки України. 2001 року так вас нагородили відзнакою відмінник освіти України. Так. Чи думали ви, що старість в Україні, в Чернівцях буде такою принизливою? Я маю на увазі і ту саму мізерну пенсію, і я маю на увазі про те, що влада сама ж від себе ховає проблеми літніх співгромадян. Ви відчуваєте себе зайвою людиною в суспільстві в Чернівцях? Та так, якби вам сказати, ніхто не звертає на нас уваги. Ми залишили своїми бідами один сам на, сам. На один. І тому важко передати оце, що коли тобі важко, коли ти хворієш, коли немає копійки. Я вже так навчилася економити цю свою пенсію. Спочатку треба заплатити комунальні. Це обов'язково. Потім ліки, а потім їда. Вже що Бог пошле, то й будемо їсти. А ліки кожен день дорожчають, а комунальні дорожчають. А йти до міської ради, які так мені зробили боляче. Чому? 35 років я стояла на черзі, щоб отримати квартиру, хоча б на розширення. І з чоловікової роботи переслали ці гроші. Де вони ділися? Мені тільки прийшло повідомлення. Вас знято з черги, тому 17,2 квадратних метра мені вистачає, як одинокий. А те, що ці гроші перераховані, куди вони ділись, що навіть не знаю. Як це так можна не звертати увагу? Другі якось люди, ну як вам сказати, можуть йти, добиватися, скандалити. Я це не можу. У мене зразу сльози і при добрих емоціях, і при поганих. Це, мабуть, і погано, але лікарі сказали, що це добре. Коли плачеш, значить очищається душа. Отак. Пані Марія, мені направду дуже шкода українців, дуже шкода ось таких світлих так. людей, тому що працювати задля країни, я ж прекрасно, я і знаю це від моїх рідних, коли вкладають не просто всю себе в роботу і працюють, так. а потім з людьми ось так поводяться, і наче отих старань, отієї праці, начебто не було. Звісно, це болить, це дуже болить. Це дуже боляче, так. Як ви принаймні з цим справляєтеся? Щоб не впасти у відчай. Та от бачите, сижу, пишу вірші. Дуже люблю малювати. І ось малюнки свої, які я малювала акварелью, зробила відповідні так заготовки. І пішло на базар, як кажуть, від турботи. Небагата ціна, тому що один такий аркуш, 7 малюнків, але мій вклад також пішов у АТО хлопцям для перемоги. Мене це, як вам сказати, веселить, тому що я теж чимось допомогла, малювала. Крім того, люблю розмальовувати ліпку цю, рвати з листя. Також вишивка була раніше, а тепер уже очі не ті. І хочеться так сказати, що не треба впадати у віччя, що б там не було. Бо життя таке коротке, що було, те загуло. У вас є ці, зокрема, є такий віршований рядок у вашій так, збірці, так? Ну і для того ми маємо очі, вони в нас попереду, щоб ми дивилися
винятково вперед. Вперед. У нас ж очі не позаду, щоб ми постійно заглядали в минуле. І я часто чую, от ставлять таке питання, так, а от чи змінила б ти щось у своєму житті? Ну, тобто це знову ж таки оглядатися назад. Тому це вже в минулому. Те, що це було, прийшло. Те вже, як ви зазначили, так, цитуючи вас, те загуло. Там тільки залишився досвід, помилки, яких ми припускалися, а далі винятково з цього досвіду, керуючись мудрістю, розумом, ми рухаємось, йдемо далі. Але от, пані Марія, ви настільки світла людина, чесно, тому Дякую. Що я знаю, що особливо літнім людям дуже важко. Люди не те, що на межі виживання, за межею виживання. Мене інколи дивує, як у мене теж є бабуся, як вдається, ну, я не знаю, в кого немає дітей, в кого немає внуків. Я не знаю, як людям вдається виживати. Та й, в принципі, зараз практично майже кожному українцю. Кожному важко. Тому що все війна, яка нікому не потрібна, ріст цін не тільки на ліки і на продукти харчування, практично на все. І не вдвічі, в п'ятеро, в десятеро. Я дивуюся, як українці, як отака нація ще може, знаєте, як це кажуть в народі, кінці з кінцями зводити. Але я знаю, що багатьом людям настільки важко, що вони настільки впадають у відчай. Дуже шкода. Що б ви порадили таким людям? Тому що я розумію, от ви зазначили, що ви пишете вірші, ви малюєте, у вас є це хобі. Але я собі теж припускаю, що на ту мізерну пенсію, навіть для того, аби себе підтримати і робити щось так на своєму дозвіллі, треба ті ж самі кошти. А звідки їх брати, якщо часом навіть на хліб не вистачає, бо хтось ділить хліб на частинки, щоб так вистачило, щоб не померти з голоду. І я кажу це не просто такою фразою високою, я кажу про реалії, бо так воно і є. Хтось взагалі відмовляється від всього звичного, що було до 24 лютого, тому що треба якось виживати. В 90-х роках мені було важко. Зарплати у нас були малі, почали працювати на 0,75 ставки, і тільки приходить день зарплати, немає грошей, немає грошей. І оце дівчата, яких в селі жили, їм давали горілкою, будівельними матеріалами, мука. Я давала на комунальні витрати, а получала 25 авансу і там 35 гривень зарплати. Оце все, так і жили. Пекла корж, пекла. Оце хтось не повірить. А де було брати? Чоловіка скоротили, невістку скоротили, покійного сина скоротили. І отак все пішло. Отаке наше життя. Та, мабуть, це всі так жили. Тому що народ наш терплячий, розумний, поплаче, щоб ніхто не бачив. І живе далі. Ось таке наше життя. Пані Марія, а на що ми можемо вплинути? Хіба ж ми не можемо впливати на ось ці речі? Та можемо впливати. То в чому але справа? Це треба, щоб була якась згуртованість, ось. Не один-два. А щоб вийшли всі і сказали, ми так не хочемо жити, ми хочемо кращого життя, бо ця пенсія для нас мала. Ми не можемо на ній виживати. Дехто жирує, а дехто бідує. І оце така наша доля. Ви знаєте, пані Марія, я щойно згадала, як робила ефір з пані Лілією Максименко, знаною чернівецькою актрисою на пенсії. Не так багато часу минуло від того інтерв'ю, а може й багато, я не знаю, тому що від 24 лютого час перетворився в довгу темряву добу. Ось так, от слово через дефіс, ось таке. І ви знаєте, те, що вона казала, те, що ви зараз скажете, просто в голові не вкладається, але чомусь українці звикли перекладати відповідальність на інших, на журналістів, сваритися, лаятися на кухні і, в принципі,
на цьому все. А я не можу зрозуміти, наскільки смілива нація. Тому що за прогнозами нам ніхто там і не давав і 3 днів, що ми протягнемо, виживемо. Так в чому справа? Де наша згуртованість? Чому ми не можемо відстояти самих себе? У Чернівцях, Івано-Франківську, на Закарпатті, неважливо, в кожному містечку. Що ще має трапитися в нашій країні, аби люди сказали досить, скільки можна знущатися над нами? Ну, вже я думаю, що нічого не трапиться, бо ця війна навчила нас згуртовуватися. Оце саме найперше. Бо ви подивіться, які в нас хороші люди, які діти виховані, розумні. Вона відрізала косу, щоб дати на АТО. Хлопець співає, щоб теж на дрон заробити. Люди згуртувались, дають останнє, дивіться, варять, печуть, видумують, різні виробляють якісь приспособлення, щоб допомогти армії. І хлопці наші молодці, я за них молюся кожен день і ніч, тому що вони заслужили добре слово, заслужили, щоб їх любили. І, мабуть, кожна людина тепер зрозуміє, що треба любити і поважати один одного, не казати злих слів. І якщо сказати хочеш щось, скажи тихо, пробач, не плач, я не правий, я зробив це ненавмисно. І, мабуть, цій людині стане добре, легко, і всі сумніви розвіються. Так наші українці згуртувалися. І я думаю, буде так далі. Виживемо і будемо жити на зло всім нашим ворогам. І Путіну, який там не думає головою, а думає, що народ наш за 3 дні? Ні, за 3 дні ти нас не візьмеш. Сильні, нація сильна, роботяща, розумна. Оце я розумію поле бою пані Марії. Так, таке душа. Таке поле бою, що не дозволить опустити руки. Що обнадіює? Обнадіює, що, можливо, все-таки оці руїни піднімуться. Не тільки в містах, а в кожній душі людини загладиться. І буде мир, і буде спокій, і спасибі президенту, і дітям, і людям. Я не знаю, дуже емоційна, це, мабуть, і не добре з одної сторони. Але вам хочеться... лікарі порадили, коли ви плачете, будь-то плаче, так. Ви очищуєтеся, і це дуже добре. Так, і от коли почалась війна, сиділа під телевізором, плачу. І думаю, ну що це допоможе? І потім написала такий вірш. Війна в моїй Україні, страшна війна, убивча і брехлива. Народна приказка гласить, брехнею світ пройдеш, а назад не вернешся. Ти, Путін, може схаменешся? Яким цинічним і брехливим треба бути, щоб на старість таке втнути? Хто дав тобі право на Україну нападати, дорослих і діток убивати, все нищити і грабувати? Тільки хвора людина може так поступати. Кого і від кого звільняєш? Ти ж усіх підряд убиваєш. Як земля тебе носить? Ні стида, ні совісті не маєш. Сам ти в бункер забився. Виходь, подивись, що ти тут наробив. Краще б зорками своїми підручник з історії вчив. Заповни мозгові прогалинки, бо ви тупі, прости Господи, як сибірські валянки. Знаєте, пані Марія, це, ось це, направду, бойовий надчудовий вірш. Така так. Ода присвячена. Пані Марія, я хотіла вас ще, зокрема, запитати. Надзвичайно, чесно, я захоплююся такими людьми, як ви, які настільки активні. Те, що ви гарно, красиво, молодо виглядаєте, це безперечно так. Але все ж таки, просто я знаю, скільки вам, але я ж не можу розповісти зараз отак от на камеру. Так? Але тим не менше, коли наша держава, як ви думаєте, буде процвітати? І що б ви зробили на місці влади?
і центральної, і міської. Що б ви їм порадили зробити? По-перше, бути з людьми і бути серед людей, тому що нація повинна бачити своїх керівників. От Зеленський, він нікуди не пішов, він не залишив свій народ, свою Україну, він залишився з нами. Тут в міській раді не знаєш, як зайти, до кого звернутися. Закрилися, сидять і показують на годинник, що вже їм час. А йди серед людей, запитай, що їм болить. Чи можна так? Чому місто таке стало брудне? Чому це соборна площа? Сидіти там неможливо. А в нас скільки переселенців? Дивилися по телебаченню, які в них площі були до війни. Яка там краса, який спокій, як все виглядить чисто і охайно. Наше місто, ну, грязне. Дуже багато сміття, різні організації, якби взялися, працювали, і був би спокій, було б добро, і люди би були спокійні, і жили б, відповідно, добре, і якось розуміли, що тебе люблять, що на тебе десь чекають, що тобі чимось допоможуть. Це добре, що коли є сусіди добрі, коли допоможуть, коли звернуться. Василівна, як ти? Мені це дуже імпонує. А ще турбота. От наша начальник довго, Ірина, всіх майже, мені кажеться, знає цих всіх старих. Вона нас зустрічає, питає, лікарі, медсестри. Оце наше все. І допомогу дають. Допомогу дають саме тим людям, які потребують цього. Не залишаються у біді ті, хто є підопічними турбота. І оце добре, що є такі організації. Це правда. Їх треба розвивати. Підтримувати. Підтримувати. Грошовою допомогою, щоб ті люди, от вони прийшли, організаційне якесь питання. Випили теплого чаю, цукерок поїли, там печива. Не за те, що вони голодні, а за те, що вони зібралися, що вони хочуть послухати, почути добре слово, побачити один одного, раді зустрічі. Отакі справи. А країна наша відбудується. Вона буде жити в мирі. І я думаю, що таких сусідів нам не треба. Можливо, зміниться там щось і в Росії, і зрозуміє народ, як це важко, коли на тебе нападають, а ви ще не вірите, що в нас отака тут біда. І багато родичів за кордоном у Росії, які кажуть, це не може бути. А коли вже біда, побачили, вже відкрили очі і оцю брехню, яку нам нав'язують на вуха, отоді зрозуміли, що треба дивитися і розуміти, чого хоче одна людина, чому ти лізеш, чому, хіба тобі землі не вистачає, по-моєму, на старості, я скажу так, як думаю, нам виділяють, хто помирає, 65 на 2 метри, все. А ти хочеш забрати чужу землю? Ти не достоїн цієї землі. Це наші кордони, це наша Україна. Ми не дамо їй загинути. І ось на кінець цієї нашої зустрічі я би хотіла сказати, люди, бережіть Україну і любіть свій рідний край, бо Україна в нас єдина. Про це, мій друже, пам'ятай. Ох, пані Марія, я щось відчуваю, що після нашого ефіру я познайомлюся, дай Боже, щоб я познайомилася із іншими багатьма активними чернівчанами, не тільки пенсіонерами, тому що нам треба гуртуватися і в жодному разі не боятися. Тому що боятися – то дуже великий гріх. Не маємо права, коли хлопці і дівчата на передовій відстоюють так нас, то чого ми тут боїмося в тилу, поки ще є цей тил? Пані Марія, я вам
глибоко вдячна, і я попрошу вас залишатися, попри все, надалі ж такою світлою, доброю людиною. І насамкінець хочу вам побажати, щоб у вас не зникало це натхнення, попри все, добра абсолютно в усіх проявах, щоб не бракло цього натхнення, і оскільки ваша збірка називається «Невичерпна криниця душі», от щоб в цій криниці душі, невичерпній, логічно, не міліли води. Тому я дякую вам за сьогоднішню зустріч, за те, що ви змогли сьогодні прийти з такою самою наснагою. Я впевнена, що це наша не остання зустріч в цій студії, бо зрозуміло, що поза студією, то і так зрозуміло, так і поготів. А я думаю, що, дай Боже, щоб дуже скоро ми говорили про процвітання держави, про процвітання чернівців і не говорили про мізерну пенсію, про як жити, а не виживати. І дуже хочеться говорити про ось такі світлі, хороші речі. Але маємо розуміти, що не хтось за нас це робить, а ми це маємо з вами зробити разом. Пані Марія, дякую вам дякую сьогодні. Дякую вам за таку приємну зустріч. Я думаю, що чернівчани простять мені мої сльози, але це наболіли. І хочеться, щоб все в нас було добре, і чернівці наші також процвітали. Дай Боже, сподіваємось, що так і буде. Сподіваємось на краще. Дякуємо глядачам, що були з нами. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина.